Доброго вечора. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. 60 діб під вартою з можливістю вийти під заставу у розмірі 1 мільйон 57 тисяч гривень. Завойський районний суд міста Миколаєва сьогодні зранку обрав міру запобіжного заходу для депутата міської ради Ігоря Копійки. Обирали запобіжний захід Ігорю Копійці протягом тижня. Термін його затримання скінчився ще 18 січня. Саме тоді Копійці стало зле у приміщенні суду. Йому викликали швидку допомогу і відпустили. Згодом Копійка двічі не з'являвся на засідання. Адвокати не розголошували причину. Засідання відбувалося у закритому режимі. Сьогодні депутату міської ради міру запобіжного заходу таки обрали. Слідчий суддя ухвалив. Клопотання прокурора Заводського відділу Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Миколаївської області Білоцької задовільнити застосувати до Копійки Ігоря Миколаївича запобіжний захід тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва до 16 березня. Підозрюваний може вийти на волю після внесення застави у розмірі 1 мільйон 57 тисяч гривень. Йдеться у рішенні суду. По поводу суммы залога мы просили большую сумму залога, ну как бы суд принял такое решение, поэтому на данный момент так. Да, считаем, что решение в части избрания меры пресечения есть законным, есть обоснованным. З позицією прокуратури та рішенням суду захисники не погоджуються та подаватимуть апеляцію. Згідно з законом, на це є 5 діб. Незалежно від того, будуть носити залог, не будуть, апеляція подається. Це позиція защити. И она может быть ну, разная с нашим клиентом. Он готов внести, а мы не согласны. Ну, то есть такое дело. Нагадаємо, депутат міської ради Ігор Копійка, його син, помічник та двоє керівників підприємств житлово-комунального господарства були затримані 15 січня у Миколаєві. Правоохоронці викрили на передачі хабара у сумі 250 тисяч гривень співробітнику прокуратури. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж суд виніс рішення щодо запобіжного заходу для сина Ігоря Копійки Миколи. Він перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Йому заборонено залишати домівку та підтримувати контакти з іншими фігурантами справи. Ожеледиця на тротуарах міста, городяни скаржаться на слизькі пішохідні доріжки. Саме тому патрульна поліція Миколаївської області звернулася до голів районних адміністрацій із приписом врегулювати ситуацію. Чи є результати, дізнавалася Світлана Кльосова. Пані Ольга вийшла з маленькою донечкою на прогулянку. Йдуть повільно, каже жінка, тому що слизько. Во дворах скользковато, особливо з дитиною, не завжди удобно пройти. Можна підскользнутися і щось собі зламати. З такими скаргами деякі миколаївці звернулися до правоохоронців. Ці видали приписи головам районних адміністрацій на негайне усунення льоду з тротуарів. Є небезпека травмування пішоходів у зв'язку з тим, що утворилася слизькість, снігові накати на тротуарах, пішохідних доріжках. Як показала практика в нашому місті Миколаєву, це питання не відпрацьовано на належному рівні. Посипали деякі місця лише жеки біля своїх будинків. Але магістральні тротуари і доріжки не посипані механічним способом. У приписі патрульних зазначено, що роботи повинні бути зроблені негайно. У разі невиконання вони вживатимуть заходи щодо притягнення до відповідальності згідно зі статтею 188-28 адміністративного кодексу. Це стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає санкцію 205 гривень. За невиконання припису патрульної поліції. Видається новий припис, повторний припис на усунення недоліку. І так до закінчення усунення недоліку. Районні адміністрації на вимогу патрульних зреагували. Зокрема, комунальне підприємство «ЕЛО Автодоріг» за дорученням адміністрації центрального району посипало тротуари протиожеледною сумішю на 13 вулицях міста. Вчера мы работали по заявкам администрации центрального района, мы работали средствами малой механизации, посыпали песком тротуарную часть. Робота комунальних служб триває. Адміністрації Заводського, Корабельного та Інгульського районів на своїх офіційних сторінках вже відзвітували про виконані роботи. Проте у миколаївців різний погляд на результати їх праці. У нас там посипано возле під'їзду з цим піском. Ну і тут теж немного посипано, ну містами. Не везде. Хотелось бы, конечно, лучше. Я задоволен тротуаром, он не слизкий. Старикам по выбоинам по таким ходить, вы простите меня. А когда гололед, вот и как скользко идти. Ой, господи. Так, что вот еще? Сейчас он туда дальше пройдите, посмотрите, что там творится. Слизко там.
Да, там ходить невозможно. Тож, поки не розчистять всі тротуари, миколаївські патрульні нагадують пішоходам про необхідність бути обережними. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжить випуск. Зведення із зони проведення антитерористичної операції. Один військовослужбовець отримав поранення унаслідок ворожих обстрілів з боку російського агресора. Противник знов порушив перемир'я та застосував зброю, заборонену Мінськими домовленостями. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог зі стрілецької зброї провокував наших захисників біля населених пунктів Станиця Луганська і Кряківка. На Донецькому напрямку противник на Приазов'ї вів вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів на підступах до Лебединського. Українські військовослужбовці у жодному з випадків вогонь у відповідь не відкривали, суворо дотримуючись мінських домовностей. Загалом за минулу добу зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Тим часом поза зоною проведення антитерористичної операції на одному з полігонів Приазов'я гарматно-артилерійська батарея відпрацювала механізм дій у разі ворожого нападу з моря, зокрема умовне знищення противника. Артилеристи поетапно пройшли всі елементи тактичних навчань від розгортання батареї до заміни місця дислокації. Прибуваємо на вогневу позицію, ставимо гармату в основному напрямку, роз'єднуємо станіни, знімаємо чехли, плиту опускаємо, виставляємо пушку на рівень, щоб стояла ровно. Підготовлюємо позицію, викладаємо інструменти, там, розчот займає свої штатні місця, хто де знаходиться. Оскільки артилерія наразі відведена від лінії розмежування, такі тренування допомагають воїнам не втрачати навичок та завжди бути готовими до відбиття атаки ворога. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина не забуває своїх героїв. 27 біографічних нарисів про військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну в неоголошеній війні Російською Федерацією, увійшли до книги «Дороги війни». Видання про участь бійців, волонтерів, медиків і священнослужителів нашої області презентували сьогодні. Перший розділ книги називається «Герої не вмирають». Тетяна Сокоренко – мати військовослужбовця Романа Клімова, бійця, нагородженого орденом за мужність посмертно. Жінка розповідає, син працював в Росії, після подій в Криму повернувся на батьківщину і добровольцем пішов до війська. Він приїхав, одразу з автобусом пішли в церкву, купили хрестик йому. І на третій день він зайшов в воєнкомат, був вихідний день, на третій день. Понедельник был закрытый, во вторник, сразу 79-ю, пока тут снайперов не надо было, значит. И он пошел в 72-ю, в Десну на неделю. До этого в армии он не служил, у него был белый билет, он был снят учета, он патриот своей страны. У презентованій книзі «Дороги війни» стаття про Романа називається «Сонячний хлопчик». Так його називали друзі-волонтери. Йому було 27 років. Загинув Роман Клімов 2 лютого 2017 року від осколкового поранення під час обстрілу противником Авдіївки. Останній раз він не взяв білети, він не взяв жетон смертника. Він стер з ноутбука все, що у нього було. І говорив: «Мам, я завжди буду на війні». Не забувають матерей, не забувають жін, пам'ятають про те, що люди не даром віддали свою життя. Не даром. Моєму сину було 27 років, і він у мене один. Інші розділи книги – це спогади військовослужбовців Миколаївщини, які брали участь в антитерористичній операції. Матеріали про роботу медиків на передовій та діяльність капеланів. Глава «Все для перемоги» присвячена волонтерському руху. Олег Хосаїнов – телеоператор і волонтер. Його спогади також увійшли до видання. Книга по своей сути уникальная. Почему? Потому что она написана не одним автором, а многими авторами. И написана она по воспоминаниям тех, кто проходит сейчас службу, проходил службу в подразделениях, которые здесь, в Николаеве, Николаевской области, находятся. Вперше Олег поїхав до зони проведення АТО у відрядження. Каже, було цікаво. Чоловік переконаний, про війну необхідно розповідати. Це війна. Вот езжу, да, езжу сознательно, и пока она будет продолжаться, буду ездить. И, скорее всего, когда закончится, все равно буду ездить, потому что там есть люди наши, сограждане. Книга «Дороги війни» стала продовженням видання «Миттєвості війни», яке вийшло друком у 2017 році. Вже тоді зібраної інформації було більше, ніж могла вмістити книга. Працював над збіркою колектив обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності.
Для того, щоб написати цю книгу, ми спілкувалися з родичами загиблих бійців, з командирами підрозділів. Я навіть виїжджав на ноль, як говориться, да, на передову, для того, щоб поспілкуватися з нашими військовими. Тепер судити читачеві. Книга «Дороги війни» вийшла накладом 1000 примірників. Ознайомитись із нею можна в бібліотеках міста та області. Крім того, видання отримали військові підрозділи, бійці АТО, волонтери та родичі загиблих героїв. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація у випуску. Наступний інформаційний блок у нашому ефірі. Чекайте вже о 19:00, тоді розповім набагато більше.